Всем доброго дня. Дубль 2. Надя и Татьяна Васильевна. Купив от в магазині булочки. Взяв бутилку вина. Сьогодні вип'ю. Воду купили. Семен вже був з самого утра у Наді. Якого утра? Після двох. Що там йдете 3 години? Що ти орєш? Такий нервний, страшний. Правильно, зрителі пишуть, що такий нервний став. Ужас просто, я не знаю. Такий. Зараз будемо з Надією доїдати вчорашню курицю. Тільки нам... Надя, а дайте, а другої досточки нема, три. А, є, воно. Самил, подожди, візьми нормально досточку і поріж філе, хорошо. Та я поріжу ще. А знаєте, Надя, що я ми можемо... Я поріжу, не трогайте. А знаєте, що ми можемо зробити? Взяти курицю і піджарити на сковородці кусочки м'яса, да, Самил? Зачем? Ну, воно буде гаряче. Та давай я розріжу. Ти руки мив, як прийшов? Я не бачу. Я розріжу. Причому? Каже, що злобному карліку можна не мити руки. Хто це сказав на те? На кого це сказано? А ви бачили, що на нас вчора понаписали? Ну, о-о-о! Ну, а що? Що ти будеш такий, як Надя. Ну, чуєш? Як... Але, Надя, ви можете поняти, ну неужелі люди вдома не сидять, не п'ють чай із печеньем? Оце мене найбільше бісить. Оце, що... Боже, Надя, куди ти торкіла? Нельзя тобі їсти. Чого мені? Ви що, за мною будете доглядати, чи будете мене содержувати? Мене більше з'їло, що я буду такий, як Надя написала. Написали, що ти ще 2 рази вип'єш так чай з тортом і будеш так, як Надя. Ну нічого, Надя. Ну, але вже люди Надя не п'ють. Надя дуже хороший чоловік. Ну, Надя, діло ж не в этом. Люди що, чай не п'ють? П'ють, звісно. Ну і що, ви ну, прямо це, поправляється все наскільки? Мене оце бісить, оце Надя, оце твій вес, оце... Ну, я мене зараз це взагалі не задіваю. Я чуєш, ну саме так просто... А що це таке, ну покажи. Оце ж кош царапав. Це в одному місці бачиш, ну як там, оце отут. Коля, Коль, ось пробий. Я там видавив щось. Ти зеленкою мазав? Коля, йодом і зеленкою. Коль, пробий тому еплан мазь, кажу ж, епланом помий, пробий еплан мазь, пробий. Чого ти жопою не ріжеш? В смислі пробий еплан мазь? Куди? Ну, подивися. Ось там, подивися. Ну, потім подивися. Сьогодні це все взяти, помить добре хлоргексидином, щоб, не дай Бог, не було ще якогось цього. А було завтра, мені вчора це показати, і нам не мазати зеленкою. Савелка, дорізати? Зачем? Оце це так уже? Не дай Бог, той кот ще якийсь був больний, якоїсь зарази, що це підхватиш. Ну, оце і хватаєш тих котів бездомних, вони тобі надо? Надо. Кота через річку переносить. А, ти їсть будеш? Що? Да, на сковороду. Тільки ж, а що ви порізали? Надо було без костей різати філе. Для чого? Коля, подай олійка там. А зачем вам, що ви ходите? Саме олійку подай. Так просто. А що ви чудите? На сухої сковородки це ділається. Дай я попробую, чи куриця добре. Це здорове. Це має бути добре, ну холодильник устигав. Понімаєш, Коля, мені найбільше мене, що... Добре. Щас я розкажу. Не знаю, мене найбільше збісило... Я підпалю, ти стаєш, здаєш, я зроблю. Мене найбільше збісило, що я буду так, як ви. Сказали. Ну і що? І через 2 рази. Коля, хорошо. Сказали, ще 2 рази так чай поп'єш і будеш як на ніч. Моя кришечка і накліця, Галка. Дай, дай. На Тетяну Васильівну понаписувала, що ми ізверги, що ми спеціально принесли торт, ні. А вона бідна сиділа, ні, дивилася. Я буду лежати, а я буду теж ляжу, буду лежати, щоб бідна вона не переживала, що вона лежить, а я ходю. Ну, за мене. Чуєш, Коля, я оце мені за мої ноги. За мої ноги. Я сама себе обслужую. Я вдома все, мені ніхто нічого не робить. Я сама. Мене коліна, мене. Ні, я розумію, що у вас артро. Ми жидкості з колін брали по 4 рази з кожного. О. Я дуже ударялася ними. Та діло, а при чому тут коліна? Я не, мене не це заділо. Мене заділо те, що ми не маємо права чай попити. Імаємо. І будемо пити. Поэтому я сьогодні приніс вино. І сьогодні будемо пити. Поэтому я сьогодні приніс місто чай вино. Нам треба прийти твої екзамени. Так, кстати, треба, бо я якраз все поздавав. Тільки треба, щоб Самвел нам відкрив бутилку, бо я не знаю, що тут є штопор. А оце вже ж я положу веснушок. А куди? Не будемо їх їсти. А що, не будемо їх їсти? А де торт тобі ще не йде? А вино ж гаряче. У морозилку киньте. Воно було стояло на вікні. Морозилка щось. Вона хоча б на полчаса. Все кукиньте, поки воно нагріється. Да, Самвел, кинь морозилку, поки ми поїмо курицю. А ми потім вип'ємо вино. Чуєш? Кинь поки морозилку. Можна нагріти, Самвел, отак.
Надя. Ну, це буде їсти. А що, не треба гріти цю коль? Їсти, гріти треба. Дев, я що ці булочки нам взяв? Та тоді не треба цього гріти. Та вже поставили гріти, та так чому? Та я його поставлю назад. Саме знаєш, що Надя хотіла з'їсти, ти взяв цей. Наді не з'їсти. Наді не треба таке їсти. Надя в Коломиї сидить. А що ви обідали Тетяну Васильівну? Чому вона надута сидить? Чого? А що, що ви з нею зробили? Ні, Боже упаси. Тетяна Васильівна! Їдіть до нас. Вона курочки хай трошки з'їсть біленької. А чого ви її? Вона в мене сьогодні на страшній дієті, Коль. Вона утром поїла рагу трошки і салат з капусти. От в обід тільки борщ, нічого. Кажу, ну давайте попробуємо так. Я хочу сказати, що я сьогодні смотрела врача хорошого мужика, я дивлюся його в тіктоку всі. Він сказав, що... Кажуть, що в тіктоку хороший врач, я навіть це не смотрю. Він сказав, що... Надо утром не їсти сладкое. Нормальний чоловік. Потому що вечором вирабатывается... Та вона не їсть сладкое. Вирабатывается гормон, который сжигает жиры. Отключаю. І надо їсти білок. Я дивлюсь тебе, бачиш? Виключаю. Тетяна Васильевна, що вони з вами зробили, що ви без настроєння? Ніхто нічого не зробив. Точно? То я дивлюсь, ти сказав, я хотіла знайти. Я вам потім покажу. Дніпро. Це я дивлюся, як дівчина сама йде і там розсуждає. Вони, що тобі Юра погано зробив, шатунов почали писати. А. Що ти, розумієш? А ви знаєте, що його кремірувати будуть? Так. Да. Написали, що будуть кремірувати, ну, не будуть ховати. Ну, ти захотіла. Будуть кремірувати Шатунова. Що, спалювати? Це... Ні. За що за Шатунова? Кремірувати – це раді спалювати? Да. Да? А мені, да. А я думаю, що це його як у цього. А я теж завіщання таке зроблю, щоб і мене спалили. А в мене в палаті лежала жінка, сказала, я вже все узнала. І умер він від серця, а не від цього, що це. Ну, Коля, це ми чули. А мені срався, що він умер, господи. Це ми чули. Зараз він без Шатунова. Є за кого думати. Срався той Шатунов. Я поріжу ці трошки. Чи не звізда? Умер Шатунов. Давай сам я поріжу. У мене царство не місце. Коля, тоді покажеш мені. Я покажу. Шатунов собирався 24 числа йти воювати проти України на Донбас. Да? Я буду за нього переживати. Це писали, да? Писали так, люди. Так, я буду срався. Да, це люди писали. Я не знав. Я не знав це саме. Свої пісеньками все відтрігали. Саме ли помідорчик, огурчик ще треба відрізати. А чи ж немає? По-моєму, немає. То куди ви діваєте? Хто це є? Нема? Кого? А помідори є, витягуй помідори. І помідорку одну вріж. Та чого одну? Та одну. Та ну чого? Треба було вам купити помідори огірки в магазин. Та ми купимо. А де огурці? А огурців немає. Це дуже добра кубаса. Добра, да. Саме я встану. Наєве так, як я. Одну в рот. Ми ж повара. Це закажи на кухні, що коли їсти готове, то наїжте більше, ніж... Що дати? Хлопцям піцу, кажу. Яку їсти. Піцу? Хто їй буде їсти? Ну що? Що тут таке? Піца. Піца ж, мабуть, в пакетах. Одинаково, два пакети. Хто їй буде їсти ту піцу? А на що її принесли? Це в колі спитає, він таке вибор. Дать таке вибор. Чуть питає, в колі сидить. На що, щоб їсти? Надя хотіла поставити розігріти, Самвель запретив. А Надя хотіла з'їсти піцу зі мною, а він забрав назад, сказав, не надо. Наді не можна. Представляєш, ну? Вже їсти запрещає. Мало того, що вам запрещає, все тепер і нам запрещає. Дурдом. Ну ти ж написав з Надією, як? Прибавляємо вісь чи щось таке. Що так це ж шутка була. Ну, да. Ну так а що, неужелі люди а чай вечором не п'ють? Ну є, що ми кусочок торта з'їли? Ну ми ж не... Кабжираловка, кабжираловка. Я сьогодні от з'їв тільки от цих пару от цих віснушек, що Надя ну, приготувала. Все, кабжираловка. Перше время чуми пишуть. Васильівна, а скажіть, що я з'їв? А ну скажіть, Васильівна, що я з'їв? Коли, не кричіть. Сьогодні, що я з'їв? Я нічого не їв. Скажіть, що я з'їла? Ковбасу тільки що кусок. Олів'єди доїла трошки, мороженого з'їла. Олів'єди доїла, оте, що ти вчора їв, і все. Хоча до мене було написано, буде більше 20 сахар. Я не черешню, не морожено, не піцу, що ще, не ковбасу, нічого я не їв. Вам добре написали. Написали, що ми ізверги, тому що ми не дали вам торт. Ми спеціально купили торт, щоб ви сиділи, дивилися. Ви щай були з Надією, так.
А став, чого ти не хочеш сковородці отак поставити на тарілку? Став отак в сковородці саме, зачем витягав? Я утром, Оля, трошки було на маленькій коробочці рагу, і вчорашня капуста з лимоном доїла і все. Ви собі беріть. Бери, бери. І то сахар. Я стою. Як стою? Та тарілочку. Та чого стоїш? Оде тарілочку? Оно, дай мені оту, а тобі на. А що, нема більше цього з табуретки? Ніякого? Дай мені оту, мені треба велику тарілку. Я принесу його. Да, візьміть саме табуреточку, що ж буде стояти? Я принесу, так. Або сідай, я собі. Ну що? Сідай, я візьму. Налівай. Та що налівай, як ми поставили в морозилку, Надь? Ми ж поставили в морозилку. Я знаю. Та хай вже саме їсть, їж. Ну їж саме. На, візьми хлібчик оцей добре з часночком саме з булочками. Сьогодні в цей опять черешня стали в цьому магазині. А там є черешні, Самелка, виймай, там такі... Та в нас такі... є, я ж вчора купив. Так, ну все поставимо сюди. Та на що, я вчора теж нам купив черешні. У нас теж є черешні. Ну так у нас є, ми тут будемо їсти. Десь там ще жопа моя. Томас, як хвостик, цілий божий день лазить за мною. Хто? Томас, як хвостик. Підеш туди на балкон, віщі вішать, він на балкон піде. Ясно, що не спеціально. Звісно, зараз я підніму. Я не вспів зняти. О, нема штопора, отак, берете твердий, щоб, ну, тверденько. І вниз. Не вниз, а просто отак, от це, і нажимаєш. Отак Юля відкривала. Нас не було штопора, отак Юля відкривала на вулиці теж. Ну, ложкою вниз, якби, виходить, коротко. А що ми будемо наливати? Ото як ти там, Коль, а ну глянь ті фужери, а ну глянь. Да, таких на промить. А хтось буде в стаканчик. Два, і чуєш, і є ось, і тут чашечка є. Тетяні Васильівні, ви будете вина трохи червону? Я не знаю. Бо коньяка нема. Можна чи не взяти. Ну, 50 грам можна. Там коньяк. Мені один, якщо буду пити, один-два глотка, я багато не п'ю. Найді, дайте сам вилишив той бокал. Що? О, пусік прийшов. Пусік. Коля, гляне, що то є план. Він не хоче, аж кричить, а вона противовоспалительна і заживляюча. Мазь? Да. Треба обробити просто форгіт. Діло не в мазі. Йому треба спочатку пообработати, а потім подивитися, що буде. То мазь, то ще до одного. Але я не бачу, що він це взяв зеленкою і попримазував. Ще й сказав, що звідти витікало. Значить, воно трошки підгноїлося. Підгноїлося. Треба було гарно рану обробити. Взять мило обичне. Ти мазав милом вдома? Таким, да, простим чи ні? Чи ти зразу зеленкою забахав? Ні, я купався чи ні. Так купався. Треба було так прям в рану мило. Перва ні, у мене була мила на річці. А, перва помощь, знаєте яка? Милом треба зразу, це коти. Коля, не попробуєш оцього. Оце ж у цього кота лазив. Треба був той чорний кот через річку його тягати. Треба. Вечно якусь херню придумаю. Зараз, Надя, дивимося. А, вже можна наливати? Це в нас Алазанська долина. Я покупав в Дніпрі. Ой, а що? А там проткни. Тут же ж сам велкоруком протикав. Ну, може і не налиться так. Осторожно. Ще проткни. Саме, поналивай нам ще, пожалуйста. Надо, наверное, держати одною рукою, другою рукою. Блять. Зараз підожди оцю тряпку і витину. Опа. І я її витину. Да, отак. Чи на стіл положити? Та вже викидайте, ну куди на стіл положити? Може на стіл положити? А да, от тепер воно пішло. Яка стрижу кидається? Надя, та я вам тряпки купив, другу тряпку поставив. Я де... постираю. У тебе попав, де на? Нічого, як на мене попав, то нічого страшного. Сідайте. А Тетяні Васильівні не налили чуть-чуть. А ось що я. А саме не буде? Я ні. А Тетяні Васильівні не налив трошки. Мамі налий трохи вина червоного. А ти чого ні, Савелка? Ой, господи. Що таке, Надя? Я сплю чуть. Саме. Ну два, не падай. Ну паду. Саме мамі вина налив. Держиш. Мамі вина ще налив. А де вона їсть? Ну вона пішла, от в кружечку їй налив. Ну прийде, прийде. Приятного апетиту. О, мама написала. Давайте. Так, мама твоя де зараз? Мама моя на границі в Польщі в поїзді сидить. Уже 4 часа чи 5. Давайте.
Не ждемо. На саме, хоч воду мою. Бо ми в ресторан не йшли на мої екзамени. Підемо, хоч вино вип'ють. Так, Коля, щоб ти скоріше кончив. Дякую. І хорошо, учобу свою. Пий води. Може, вони мені наляпали на джинси, бо бачу мокре. Але вино дуже добре, попробуйте на нього.